20 квітня відбулася сесія Смілянської міської ради. У її роботі взяли участь 26 депутатів. Традиційно усі присутні виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Перед початком роботи міський голова також оголосив рішення від 14 березня трьох депутатів про вихід з партії «Опозиційна платформа за життя» та про розпуск фракції ОПЗЖ у Смілянській міській раді. 52 проєкти рішень, що цього дня винесли на розгляд депутатів, розглянули і проголосували досить злагоджено і оперативно. Серед них – затвердження звіту про виконання бюджету Смілянської міської територіальної громади за перший квартал, затвердження програми забезпечення функціонування Черкаського районного терцентру комплектування та соціальної підтримки в умовах відбиття агресії з боку Російської Федерації та затвердження програми надання шефської допомоги навчальному катеру «Сміла» на найближчі 3 роки, а також виділення матеріальної допомоги на лікування 16 смілянам на загальну суму майже 70 тисяч гривень. Рішенням сесії Смілянської міськради від 20 квітня 2022 року було присвоєно посмертно звання почесний громадянин міста Сміла міському голові Сміли 2015-2020 років Олексію Цепку, котрий загинув 31 березня під час мінометного обстрілу, звільняючи Бучанський район. Здійснюється виплата в розмірі 50 тисяч гривень сім'ї загиблого, зокрема дружини. В світлі останніх подій депутати Смілянської міськради прийняли рішення і про розірвання партнерських відносин з російськими містами-побратимами Ржев і Данілов. Питання, яке я підняв стосовно партнерських відносин з двома російськими містами Ржев і Данілов. Це ще відбулося в радянські часи, рішення сесії тих періодів не знайшли, але підтримали знову ж таки всі члени комісії, міський голова Тетяна Анатоліївна була присутня, що ми розриваємо сьогодні нашим рішенням партнерські зв'язки з колишніми нашими партнерами, а зараз це наші вороги. Рішенням сесії від 20 квітня затвердили і ринкову вартість єдиного майнового комплексу комунального підприємства «Готельний комплекс Сміла». Вона склала майже 14 мільйонів гривень без урахування ПДВ. Під час розгляду земельних проєктів рішень певні дискусії розгорілися навколо питань про надання земельних ділянок фермерським господарствам для ведення товарного сільгоспвиробництва. Адже до цього часу, як з'ясували, їх займали самовільно. Тож підприємці, що використовували землі незаконно, вже сплатили визначені штрафи до міського бюджету. Попередні роки до приходу нашої каденції штрафи за самовільне зайняття земельних ділянок до міського бюджету, зокрема, не сплачувались. У повноваженнях міської влади, міської ради, міського голови було можливість звернутися до відповідної інспекції для того, щоб притягнули відповідну сільськогосподарське підприємство або фермерське господарство до відповідальності. Просто не було звернень. Займали самовільно земельні ділянки, я не знаю як. Минулому році земельна комісія, знає, що у вас, за вашої участі, під головуванням Людмили Миколаївни, виїжджали на ці земельні ділянки, встановлювали, що там посіяно щось, там, якісь сільхозкультури. Потім зверталися до Держкомзему, Держкомзем звертався до інспекції, інспекція виїжджала, встановлювала власника самовільно зайнятої ділянки, чи власника, вірніше, посівного матеріалу. Він складали відповідний акт, і згідно цього акту були сплачені штрафи. В попередні роки цього не робилося. Ну, я не можу дати пояснення, чому. Відповідальність цього підприємця чи фермера, скажімо так, його совість, на його совісті лежить те, що він роками користувався земельною ділянкою і не платив нічого. І тепер ми йому надаємо ще по льготні ставки знову ж цю земельну ділянку. Ну, я відкликаю свій голос по цьому питанню. Я не погоджуюсь. Зараз ми повинні ставити на шальки ваг те, що Україна буде з хлібом. Да. Нічого, у нас є інші фермери, які з радістю заберуть у земельну, більш можливо, порядок. Вже немає часу. Уже сроки так затягнуті. Ружин минулий рік там займав земельну ділянку, він за це сплатив. До того, хто там займав, я думаю, що там просто росли кущі й дерева. Після невеликих дебатів депутати більшістю голосів таки надали дозвіл надати в оренду фермерським господарствам визначені земельні ділянки на вулицях Ржевській та Героїв Холодноярців. У результаті плідної роботи усі, а це понад півсотні питань порядку денного, депутати Смілянської міськради розглянули, конструктивно обговорили і проголосували позитивно. Так як ми пропрацювали з вами майже півтора року, війна показала, що ми далі працюємо. Ми єдині, наші спільні думки, ми всі проживаємо в місті Сміла, ми збираємося і виконуємо завдання, які поставлені перед нами і вирішуємо для громади міста Сміла. Я дякую, що ми єдні, єдині, спільні і разом, не тільки на сесіях Смілянської міської ради, а й в повсякденному житті.